У Львові стартував букфорум. Традиційно до нашого міста з'їжджаються поціновувачі з цілої України, аби першими отримати ароматні ще із друкарень книги. Яким буде цьогорічний букфорум, які найяскравіші події на нас чекають, ми можемо розпитати мою колегу Мар'яну Оленську. Вона працює на одній із локацій, цьогоріч їх більше 30. Мар'яно, доброго вечора. Якщо чуєш нас, розповідай, чим дивуватимуть книгоманів цього разу. Вітаю, колеги. Книжкове свято, яке кожного року дивує насамперед своїми масштабами. Пів тисячі гостей, пів сотні подій, три десятки локацій. Дуже велика і насичена програма цього року, її важко описати словами. Якщо коротко, до речі, зараз я не випадково перебуваю у Львівській філармонії, тому що тут триває офіційне відкриття. Зібралося дуже багато письменників, поціновувачів літературного мистецтва, зокрема біля мене зараз одна із письменників. Представтесь, будь ласка, підходьте до нас. Привіт, Гаска Шаян, письменниця. Розкажіть, 26 років форум видавців збирає от усіх навколо себе. Як думаєте, в чому актуальність, в чому феномен цього свята? Ну, це таке свято, яке завжди з тобою, тому що письменники – це люди, які загалом, в принципі, не є публічні, які перебувають поза щоденною вагою, це там не сучасні інфлюенсери, яких всі бачать і знають. І, власне, це така нагода їм поспілкуватися між собою, поспілкуватися з читачами, читачам почути, побачити, що письменник – це жива людина. Десь декілька років тому було дуже класне гасло «Підтримуйте живих авторів, бо мертві вже цього не потребують». Тому це, власне, така взаємна підтримка живих авторів між собою і читачами. Дуже багато знаю моїх знайомих, витрачає цілі зарплати на те, аби прикупити собі нових книжок. Скільки ви плануєте купляти книжок і чи багато плануєте? Правду кажучи, я вже це давно якось почала розподіляти пропорційно впродовж року. Тобто я просто під час літературних фестивалів відстежую цікаві собі новинки, роблю замітки і вже потім купую це поступово і намагаюся не просто купувати, ще й встигати читати. Дуже вам дякую. Ще з вами поговоримо пізніше. Я ще трошки розповім про цьогорічну програму, тому що вона дуже насичена. На букфорумі серед ключових подій це є нагородження найкращої книги форуму. Її оголосять уже завтра. На номінацію змагаються близько півсотні видань. Також буде дуже багато зустрічей, презентацій з авторами. Зокрема, приїде письменниця Марія Матіос. Вона привезе свій новий роман, над яким працювала аж 9 років. Це письменниця зібрала унікальні розповіді, архівні документи та історичні факти Буковини, і, власне, цю історію вона вплела через історії 5 родин. Також одна із найочікуваніших подій – це є, власне, приїзд Олега Сенцова. Він написав нову книгу, коли був 5 років за ґратами, і теж її презентує у Львові. Буде також багато почесних гостей із-за кордону, багато авторів з інших країн. Детальніше про це ми розпитали програмну директорку фестивалю. Далі пряма мова. Нашими почесними гостями є, наприклад, Арундаті Рой, яка є лауреаткою Букерівської премії. Це друга за престижністю премія в світі після Нобелівської премії з літератури. Також це є Маріам Петросян, яка є вірменською авторкою. Її приїзд – це є, власне, жест підтримки України в політичній ситуації. Тоді вам у Палац мистецтв, там триває традиційна ярмарка від сьогодні і аж до неділі. Звичайний одноденний квиток коштує 50 гривень, пільговий вам обійдеться у 30 гривень. Також цього року вперше декілька подій перекладуть на мову жестів. Ось так. Студія, вам слово. Дякую, Мар'яно, за цікаву добірку. Це Мар'яна Оленська. Вона розповідала нам про те, чим букфорум вражатиме цьогоріч, а вже завтра на нашому телеканалі стартує спеціальний марафон. У постійних прямих увімкненнях з презентації ми покажемо найцікавіші та найочікуваніші події букфоруму. Унікальні інтерв'ю з відомими авторами, найкращі книги та враження відвідувачів – усе це у прямо ефірних добірках телеканалу НТА. Упродовж 4 днів наші камери не відпочиватимуть, аби ви постійно були в епіцентрі літературних подій, тож не пропустіть.